Унікальність архітектурного комплексу Старого Луцька вже давно визнана європейськими знавцями старовини. Відомо й те, що розкішна історична спадщина, якою володіють лучани, потребує, аби господарі дбали про неї дещо краще, ніж це було в останні кількадесят років. Можливо, про це найпереконливіше свідчить історія костелу Святої Трійці та святих Петра і Павла. На думку багатьох дослідників, стан цієї визначної пам'ятки архітектури аж ніяк не відповідає її культурній цінності. Зрозуміло, що це стосується насамперед не верхньої, відреставрованої та пристосованої для потреб богослужіння, а підземної частини архітектурного комплексу – римокатолицького костелу. Саме дослідження підземелля споруди дало б змогу скласти об'єктивну історію будівництва цього храму. Підземні переходи нижнього костелу зберігають чимало таємниць. Втім, в цілому історія костелу Святого Петра і Павла, яка ведеться з початку 17 століття, відома добре. Його будівництво, яке тривало в загальному понад чверть століття, розпочалось у 1616 році, через 12 років після заснування в Луцьку колегіуму єзуїтів. По суті, він будувався для колегіуму. Це колегіальний костел. Зрозуміло, що колегіуму в Луцьку були запрошені ввести єзуїти. Це ще на початку 16 століття. Костел будували довго. Так, і він виконував свою функцію саме як костел при навчальному закладі. За кілька століть існування костелу він неодноразово перебудовувався. В першу чергу це було пов'язано із наслідками пожеж, одна з яких фактично повністю знищила храм. А у 1773 році, після скасування на Волині ордену єзуїтів, ця споруда була передана Народній комісії освіти. І близько 10 років костел не використовувався за призначенням. У 1787 році колишній Петропавлівський костел єзуїтів перейменували у кафедральний костел Святої Трійці та святих апостолів Петра і Павла. Коли під час одного з луцьких пожарів згорів костел Троїцький, це парафіяльний костел, а менше був пошкоджений Петра і Павла, то місцеве керівництво костельне домовилось вже з комісією по освіті. Справа в тому, що на ці часи вже кінець 18 століття єзуїти були попрошені з польської держави, так, і їхні заклади перейшли в спеціальну комісію народної освіти. І ось цією комісією за певну суму цей костел Петра і Павла був переданий парафії і став парафіальним. Зрозуміло, що з приходом на Волинь радянської влади, спокою релігійних громад та повноцінному існуванню культових споруд був покладений край. Своє слово сказала і Друга світова війна. В 44-му році, здається, під час бомбардування німцями Луцька на костел поряд пало пару бомб. Да, костел був трохи пошкоджений. Громада вже після звільнення міста була нечисельною. Більшість католиків виїхало в Польщу. Так? І тому відремонтувати костел своїми силами не можна було. І прошу, міська влада і обласна влада постаралися, по суті, громаду витіснити під маркою, що костел в аварійному стані. Костел було відремонтовано, так, бо там тріщини такі солідні були відремонтування, дещо. Так, і от що цікаво, один з останніх ксьондзів Луцька, Ян Рудковський, бачиш, маючи інформацію, що в Прибалтиці костели, якщо ліквідовані, то переважно в них влаштовані музеї, робив все, щоб якось настроїти інтелігенцію, шукав шляхів, щоб в костелі зробили музей, хоча атеїзму на музей, тоді б зберігся музей. І ви знаєте, ця його ідея, якими шляхами і до кого він звертався, трудніше зараз сказати, бо це був, знаєте, який час. Але будемо говорити, знаєте, ідея клюнула, і в цьому музеї був влаштований музей атеїзму. Що це дало? Капітальне відремонтування, реставрування музею.
У 1980 році із відкриттям у приміщенні Верхнього костелу музею атеїзму доля наземної частини споруди була вирішена. Верхньому храму ще пощастило. Чого не скажеш про підземелля костелу. У 50-х роках підвальне приміщення споруди віддали з міжторгу для зберігання овочів. Підземелля потрібно було, так би мовити, очистити і створити у ньому необхідні санітарні умови. У 96-му році був випущений путівник про цей костел кандидатом архітектури Колоском, і там була згадка частково про підземелля. І там він опирався на свідчення одного з працівників з міжторгу, які тут працювали. І там є згадка про те, що вони тут в багатьох місцях навіть порушили і склепіння, і перестінки різні удаляли. Також над гробницями в цій кімнаті, ніби по тих даних, по тих свідченнях, має бути десь залишки образів святих. Но уви, поки їх нема. Ми з-за того тут і не чіпаємо цементом штукатурку на стінах, і з-за того, щоб, як то кажуть, не порушити. За короткий час із колишнього храму зробили приміщення складу. Як вказують дослідники, стіни із зображеннями святих зафарбували. Гробниці, що знаходились у другому ярусі підземелля, були відкриті і знищені. Мідні труни, які в них знаходились, здали у металобрухт. Згодом підземелля зайняла рибна база. Однак це було ще не найгірше. На протязі 26 років відомо, що тут був вільний взагалі доступ. Хто хотів, той ходив, що хотіли, то робили. Про це говорять багато написів на стін, малюнків різних. Підлога була зроблена з цементної, цементна підлога, вище те, що мала бути. І, крім того, стіни також були покриті цементною штукатуркою. Thank you.
Результати вільного відвідування підземелля костелу коментувати зайво. Контроль за входом у приміщення зимового храму відновився лише у кінці 80-х років, водночас із заснуванням у Луцьку клубу «Ентузіаст», основний напрямок роботи якого – розчищення та розкопки у підземеллі. Сьогодні до клубу входять близько 20 луцьких школярів. За ці роки кільком поколінням ентузіастів вдалося зробити багато справ. Їм довелося встановлювати освітлення, розчищати підлогу та стіни, з яких треба було знімати шар цементу. Свідчення активної діяльності овочевих та рибних баз, до того ж прикрашено доволі одноманітною творчістю названих гостей підземелля. Подекуди під штукатуркою 20-го століття залишились фрески, що колись прикрашали стіни нижнього храму. Спеціалісти дивилися на них і сказали, що по старій системі п'ятибальні вони збереглися на четвірку. Під час розкопок археологи-аматори знайшли у нашуруваннях землі чимало залишків колишнього оздоблення нижнього костелу. Серед них є навіть плитки із ще єзуїтською символікою. Потраплялись і рештки скульптур, хрестів і надмогильних дошок. А ще у підземеллі збереглися найдавніші на Волині залізні грати. Вони єдині у костелі. Швидше за все, їх врятувала лише кам'яна арка. В одному з залів зимового костелу знаходиться склеп, в якому було поховання дружини одного з луцьких комендантів. У свій час костел входив до оборонного комплексу Луцька. Як це часто бувало, культова споруда, окрім сакральної функції, виконувала роль захисного пункту. Про це свідчать численні бійниці на фасадах та у підвалах, які раніше не так були заглиблені в землю. Окрім того, у підземеллі ще й досі є криниця з питною водою. Бійниці тут на верхньому поверсі підвального приміщення є. Колись частково, хоча можливо не повністю, а частково вони мусили знаходитись над землею. Навіть культурний шар в старій частині міста, от тут не метрах 50, можливо, то, можливо трохи більше, ну де той будинок зі шпілем. Колись робили водопровід, каналізацію, там культурний шар землі, ну культурний шар, коротше, 17 століття, десь на глибині 3-3,5 метрів. Тобто все потихеньку піднімалося. І от бійниці є і не тільки в полупідвальному приміщенні, то в підвальні, в підземеллях тут, а є і зовні. Сьогодні у підземеллі Луцького кафедрального костелу виявлено лише два яруси. Можливо, що до настання на Волинській землі ери добровільно-примусового атеїзму із усіма наслідками у підвалі існував і нижчий третій поверх. Але поки що про це можна лише здогадуватись. Взагалі розмови точаться про третій поверх. І навіть коли
приїжджали спилували з Києва в 80-х роках 20-го століття. З ними ходив по цих підземеллях один чоловік, який розповідав, що він колись ходив також по цих підземеллях по третьому поверсі. Ну він нам поки не відомий. Ви бачите, цементна підлога. Тут до мене багато приходить і кажуть, що я на 5-му поверсі був, на 10-му поверсі. Ну так подумати, усюди цементна підлога. Вона не порушена. Як люди могли нижче попасти? А ті коридори і зали, де, як то кажуть, немає цієї цементної підлоги, там було все засипано. Просто дитяча уява. Олег Виноградов каже, що подальше дослідження підземелля унеможливлює постійне підтікання води. Звідки вона береться, невідомо. Аналізи підтвердили, що це каналізаційні скиди. Крупних робіт в нас зараз немає, тому що треба цю підлогу знімати. Але ми її не чіпаємо із-за того, щоб тут рівень води не стояв так, як в 99-му році було. Що метр, метр 20 рівень води був. Ми навіть тоді в водоканалі брали 50-кубового насоса. І на протязі 3 тижнів по 12 годин щодня відкачували ту воду. От якщо 12 годин в день, то це 50 кубів за годину, це 600 кубів за сутки. Тобто, уявіть, є які затопи. І це не тільки тут. Взагалі вся стара частина міста Луцька стоїть на багатоповерхових підземеллях, і в багатьох місцях такі ж варіанти, що підвали затоплені. Із-за чого будинки руйнуються, плюс рух транспорту, і все воно. Де смар? На смар. Постійна вологість не приносить будівлі ніякої користі. Саме у підвалинах костелу і починаються тріщини, які йдуть стінами храму знизу і до куполу. Однак чи існує загроза пошкодження або руйнування цієї споруди, сказати важко. Чи є загроза руйнуванню, це мусить бути солідна комісія. Знаєте, будемо говорити так, на перший погляд, не фахівцям, то воно все здається. Це раз. Друга справа, знаєте, зараз, може, роблять зверху, ремонтують, відновлюють, багато що робиться. Ну, дійде час і до підвального. Костел ж не оставить своє підземелля, це ж костельна власність. Потрібне дослідження досить ґрунтовне і ґрунтовне. Гарно. Дослідження останнє зробив київський архітектор, так, науковець Богдан Колосок. Він багато працює над історією цього костела, але може то ще й замало. То потрібна ціла когорта. З Варшави приїжджали, обслідували підземелля, але тільки обслідували, потрібно багато що ще зробити. Звичайно, у Луцькому старому місті уваги потребує не лише костел. Однак лише на одному ентузіазмі історію Древнього Луцька не відновити. Можливо, що у майбутньому підземелля відкриє усі свої таємниці.